Ви є мером міста, яке зараз в окупації 60 тисяч мелітопольців втратили свої домівки. В жодному випадку Мелітополь не можна вважати проросійським містом. Воно їм не було і не буде. Це українське місто. Балицький це давній агент структур ФСБ. Вони не очікували опору в Мелітополі. В Сізо, коли я був поруч в камерах, були питки. Ми так зробили всі разом, що наше суспільство ненавидить державних службовців. Коли Запоріжжю була потрібна допомога, зовсім небагато колег з. Інших міст допомогли зато багато хто говорив про те, як треба чинити опір за 300 кілометрів від лінії фронту. Цього черво подкасти сьогодні на зв'язку. Міський голова Мелітополя, міста, яке півтора роки в окупації Іван Федоров. Ми будемо говорити про те, як людям нараховуються зарплати про роботу підпілля, про те, що б Іван робив з колаборантами. Згадаємо про його полон. Будь ласка, якщо ви з Мелітополя, якщо ви з південної частини нашої України, коментуйте, оцінюйте діяльність, оцінюйте відповіді, а також ставте питання, на які ви. Досі відповіді не можете знайти? Я потім підшукаю гостя, який вам дасть вичерпні відповіді, тому що рік нашому подкасту, але наша історія триває. Я думала, з чого розпочати, тому що кілька блоків питань є до вас. Але я все-таки хочу розпочати з міста в окупації. Ви є мером міста, яке зараз в окупації. А який у вас функціонал як міського голови? Тобто, сам мер. В кількасот кілометрах від міста, що робить Іван Федоров? Дякую за запитання. Воно дійсно нестандартне, тому що як я часто відповідаю, коли я обирався міським головою в 2020 році, я точно в себе в передвиборчій кампанії навіть не планував, що таке може статися, але ми живемо в нових реаліях, і ми маємо виходити брати максимум саме з цих реалій, що це означає. Сьогодні перше і головне, що нам вдалося зробити, ми зберегли команду. Тому що якщо ми подивимось, на жаль, на наших колег на багато територій тимчасово окупованих, то там команди сьогодні не збережені, а це я вважаю, що величезна проблема. Легко можна навести приклад: уявімо, завтра ми деокупували Донецьк. Ну завтра навряд чи ми це зробимо, але за місяць або за два, то ми все це чекаємо. Цього і хто та команда, хто заїжджає в Донецьк налаштовувати життєдіяльність міста. Це величезна проблема, і не менша проблема: Мелітополь, Бердянське, Енергодар, Маріуполь і так далі. Хто ті команди, які заїжджають? Тож зберегти команду. Це я вважаю, що досить головне питання. Нам вдалося все це зберегти. А в нас із топ-керівників ніхто з команди не сколаборував, і всі сьогодні знаходяться на території або міста Запоріжжя, або нашої держави України, або хтось за кордоном. Але ми всі єдині і всі працюємо сьогодні для наших мешканців. Це перше, друге. Ми розуміємо, що місто це мешканці, це в першу чергу мешканці. Тому сьогодні в нас є три міста, і ми маємо комунікувати з усіма нашими мешканцями. Uh, найлегше нам комунікувати звичайно і допомагати тим мешканцям, які сьогодні знаходяться на території нашої держави України. Тому сьогодні в Україні відкрито три наших гуманітарних центри, за допомогою яких ми з одного боку комунікуємо з нашими мешканцями, з іншого боку, допомагаємо нашим мешканцям. Це і гуманітарна допомога, фінансова допомога, психологічна допомога, юридична допомога і такий обширний спектр. Третє, і звичайно, ми комунікуємо з тими мешканцями, хто за кордоном, і з тими, хто знаходиться в окупації. А в окупації найголовніше сьогодні тримати зв'язок, тому що ворога основна задача це посіяти зневіру. А наша основна задача дати правдиву інформацію. І за це я дякую вам також. Третя моя робота це організація тих процесів, які ми сьогодні можемо організувати. Ну, наприклад, сьогодні всі мелітопольські школи вони працюють. Наприклад, буквально в суботу ми святкували випускний. Вечір, день для наших випускників. Ми його святкували в трьох центрах: в Запоріжжі, Львові та Києві. А ми святкували онлайн його з нашими учнями. І що сьогодні наша робота це допомогти нашим випускникам вступити до українських та європейських вузів, і це також робота є. Звичайно, є робота, коли ми маємо виплачувати заробітні плати і нашим вчителям, і нашим лікарям, і нашому апарату для того, щоб тримати весь колектив, ти, щоб ніхто не… Частково і тим, хто в окупації, наприклад, лікарям, тим, хто в окупації, так. Чому так частково. Як ви вирішуєте, Іване, кому нараховувати, а кому не нараховувати про тих, кого ви знаєте, вони вступили в колабораційну діяльність. Ви не нараховуєте? Чи як це з точки зору? Закону, ну це ж не просто Іван Федоров знає, що той колаборант і каже, так йому зарплату не нараховують. Це складні процеси. Так, це складні процеси, і це відповідальність. І Відповідальність треба брати. І хтось це відповідальність повинен нести. Тому до минулого першого вересня ми виплачували заробітну плату майже всім. До 1 вересня, 1 вересня, ми прийняли рішення, що ті, хто складав присягу органів місцевого самоврядування, то вони мають або виїхати з тимчасової окупації, або ми припиняємо виплачувати заробітну плату. Тому що ми не можемо вже гарантувати, де вони що роблять до 1 вересня. Достатньо було часу, щоб прийняти рішення. Що стосується лікарів, то ситуація трохи легша. Ми добре володіємо всією інформацією, хто працює, хто не працює, і тут є генеральна лінія: якщо лікар. Залишився на своїй роботі в медичному закладі і продовжує надавати допомогу цивільному населенню, то ми йому платимо заробітну плату. Якщо цей лікар під час окупації вирішив розкрити свої можливості і стати, наприклад. Заступникам головного лікаря там з якоїсь справи або головним лікарям, то це для нас однозначно зрадник. Ця людина не про допомогу людям. І, звичайно, ми з а, обриваємо всі наші відносини. Така ж сама ситуація із директорами наших медичних закладів. У нас зрадив наш лише один керівник медичного закладу пологового будинку, а всі інші керівники відмовились співпрацювати з ворогом. Тож. Ми чітко ідентифікуємо, хто працює, як працює, ми володіємо всією інформацією. Ми О, маленьким приводи володіння цією інформацією. Наскільки вона у вас достовірна, буквально коротко про це, тому що як ви перевіряєте ці дані, тому що, як ви правильно сказали, і перший пункт вашого функціоналу, мера міста, яке знаходиться в окупації, це. Інформація, це комунікація. В принципі, зараз всі мери окупованих міст перетворилися на інформаторів і комунікаторів. Наскільки для вас, в принципі, ця роль е, така адекватна? І от інформація, яку вам надають, як ви її перевіряєте? Якщо ми з вами розпочнемо верифікацію інформації щодо колаборантів, то достатньо легко. Звичайно, нам. Огромне кількість мусора надають відносно колабораційної діяльності на тимчасово окупованій території. І на жаль, є випадки, коли сусід на сусіда напише, тому що хоче, щоб гірше стало сусіду. Це наша українська. Традиція, вона також є, і війну також. Тож звичайно, вкрай легко перевірити. Ми перевіряємо. Якщо це, наприклад, про вчителів, ми перевіряємо через колег, через сусідів, через родичів, через дітей. Мелітополь маленьке місто. Всі один одного знають через призму декількох рукопожат. Ми можемо повністю скласти для себе картину. В цьому немає проблеми. А що стосується для мене роль інформатора, звичайно, вона не є моєю. Основною по життю, я дієва людина, я хочу діяти і бачити результат. Але сьогодні інформаційна війна вона є такою ж, звичайно, з меншими втратами, але і як війна на фронті. І якщо ми повернемось до 2014 року, ми, українці, війну інформаційну в 2014 році програли. До чого це призвело? До того, що вся наша держава змірилася з тим. Що Крим вже не наш, що Донбас-Луганськ окупований. Чому? Тому що ворог посіяв нам в голову, що в Донбасі були сепаратисти, які здали своє місто. І саме через інформаційну війну, програну нами, ми отримали такий результат. І, звичайно, багато ще чинників. Але ви один, з, один ви один з мерів окупованих територій, які настільки активно комунікує із населенням. Власного окупованого міста вони чуються, що ви говорите по різних каналах, їм це важливо. І тут ви комунікуєте і в національному марафоні. Ви постійно чому ви визначили для себе таку роль? Лише через те, що ви зараз сказали. Чому, наприклад, мер Бердянська у нас в команді, є хлопець Бердянська, він сказав, просто жодних комунікацій. Ви вирішили, це ваш свідомий вибір, чи це ваше бажання далі перестрибувати на наступний щабель в політиці, пане Іване? Ви завжди були ак активною людиною. Тобто, чому? Так, ви активно вриваєтеся щодня. Буду говорити, ось так для того, щоб е, прибрати думки відносно мого активного вривання за останні півтора роки я точно мог перейти на іншу роботу, точно. Але є принципово важливі речі. Е, всі ми не звертали увагу на державу і державність. Це всіх наша помилка, не, мої, не лише моя і не лише ваша, а всіх нас і сьогодні. Якщо південь і е, схід нашої держави не будуть деокупований і не буде підтриманий, держави не буде. Це мають всі усвідомити. Якщо хтось знаєте, з чим я часто стикаюсь з тим, що, на жаль, є такі і політики в нашій державі, які вважають, що краще сьогодні заморозити те, що є. І краще б відмовитись від півдня, від Сходу, аби не було війни. Оці безглузді люди не розуміють одного: що як тільки, не дай Боже, це буде колись імплементовано, то про державу Україна можна забути як такову. Я вдячний президенту України, що точно він займає стронг position відносно деокупації всіх наших регіонів, і тому я відповідаю на вашу. Запитання відносно мого свідомого вибору. Якщо ми не будемо в інформаційній політиці нашої держави адвокатувати наші регіони, то є велика можливість забути про ці регіони. Я цього не хочу, це мій дом. Я багато чого втратив. Я втратив своє місто. Мешканці 60 тисяч мелітопольців втратили свої домівки. Вони ні в чому не винні, вони нікого не кликали. Але вони сьогодні живуть в сьомних квартирах, живуть на соціальній допомозі в різних країнах, а вони хочуть додому. Тому ми мусимо це адвокатувати, і це наша робота. А якщо хтось вважає, що краще зупинити це. Це трагедія для нашої держави. Зрозуміло. Дякую, що це пояснили. І от давайте якраз про втрати втрати вашого міста минулого року під час контрнаступу було багато жартів про Херсонські кавани, Мелітопольську черешню. Поясніть зараз мені як людина, яка надто поважає своє місто. Мелітополь очевидно, це одна з головних цілей наступальних дій зараз. Але чому місто і чим настільки важливе з військової економічної. І логістичної точок зору зараз про сухопутний коридор. Ми чули з вами з 2014 року. Це ж правда? І з 2014 року була загроза про те, що Путін захоче захопити цей сухопутний коридор. Я в цій парадигмі жив з 2014 року. І наша команда сьогодні 70% логістики йде за цим сухопутним коридором. Тож логістика є одною з ключових речей, яка важлива для. Військових дій не буде цієї логістики, ми точно зможемо виграти на полі бою. По-перше, по-друге, Мелітополь це ворота до Криму. Без Мелітополя не буде Криму, без Криму не буде безпеки в нашої держави. Це по-друге, по-третє, Мелітополь це також шлях до азовського узбережжя. Якщо ми не будемо контролювати азовське, Море і Азовське узбережжя то це питання для економ про економіку, це питання про майбутнє нашої держави і звичайно про її економічні водні і всі інші ресурси. Тому Мелітополь, на жаль, сьогодні є ключовим. А ще знаєте, як в старій сказці, да де ігла дракона є як її знайти? То сьогодні Мелітополь, на жаль, ворогом обраний як адміністративний центр тимчасово окупованого півдня. Тож е, вони багато говорили про те, що вони захоплять Харків. Не вдалося пішли для них. Є сакральним Донецьк, Для них є сакральний Маріуполь. Для них є сакральний сьогодні і Мелітополь. Тому сьогодні це, це, це шлях до деокупації всього півдня нашої держави. Саме тому є важливим наше місто. Іване, от якраз про Євгена Балицького одне буде малесеньке питання. Він очолив якраз всю обласну окупаційну адміністрацію. Він народився в Мелітополі. А наскільки його позиції зараз безпосередньо в вашому місті, я буду казати, це не його місто. Мелітополь ваше місто. Наскільки його позиції там міцні, і якого дідька на нього зробили ставку окупанти? Таких ідіотів було мало, які були готові. Все. Давайте подивимось на палітру колаборантів. Хто такі колаборанти? І хто такі колаборанти в Мелітополі? Жодної людини з нашої команди, жодної людини з адекватної зрізу суспільства не погодила співпрацювати з ворогом жодної. Тому це яркий приклад. Чому Балицький? Балицький це давній агент структур ФСБ ще з 2014 року, коли він почав влаштовувати 9 травня, героїчні ленти, провокації. І так далі, далі далі. У мого друга є така приказка, яка досить наглядна, коли дві 2014 році Балицький е виступає на мітингу, присвяченому 9 травня. Е виходить з лозунгом ні забудім, ні простім е пригнув в німецький мерседес і поїхав далі. Та, оце ярка Це, ну, Це клоун, який точно сугубо. Не буде говорити те, що йому будуть вкладати в голову нічого більше. Чому вони зробили вставку? Він для них легко керований. Він давно в них на заробітній платі на роботі. Про Мелітополь напередодні війни хочу поговорити, тому що по суті до повномасштабного вторгнення те, що я читала, могла аналізувати на відміну від багатьох інших міст. Про Мелітополь я читала, що посилюється охорона критично важливих об'єктів. Навчання антитерористичного центру СБУ відбувається, що відбувалося насправді. І чи правильно я розуміла, що все-таки підготовка до оборони вами велася? Тут я зараз не заради хвальковитих слів, тому що це ж не ви у своїх мережах писали. Це те, що я зібрала вал інформації. І робота велася, на відміну від багатьох інших міст півдня. Що ми намагалися робити? Ми перш за все в моєму розумінню: оборона міста це не задача мера. Задача мера це виконувати абсолютно всі доручення, які йому дають військові, абсолютно всі. Так, від військових до нас прийшла задача. Ви маєте організувати територіальну оборону в кооперації з керівником територіальної оборони. У нас чудова була кооперація, підготовка приміщень, ремонт в приміщенням, організація е членів територіальної оборони. Ми все це робили. Буквально за тиждень до повноцінного вторгнення. У нас була нарада з усіма е військовими. Ми говорили, що треба зробити, що і як зробити. Е ми намагалися це робити. Але знаєте, тут гарне питання, чи достатньо ми зробили? Точно ні. Якщо б сьогодні мене повернути до 20 лютого, я точно знаю, що би ми зробили зовсім інакше. Але тоді ми, як громадська інфраструктура, точно не розуміли всіх загроз. В мене їх не було, але е, військові робили так, як вони вважали за потрібне, і так як треба було робити. Тобто, я так розумію, тероборону Мелітополі формувалася, але тоді поясніть ну, в багатьох містах південного напрямку. Ця робота точно саботувалася. От ви зараз я не мож... аналізуєте заднім числом саботаж був шалений. Я не можу коментувати за інші міста. Я не хочу цього робити за своє. В Мелітополі ця робота велась і з перших годин 24 лютого тероборона почала збиратися. Було надскладно отримати їм зброю, тому що на це пішов величезний час, але вже у 16 годині, 24 лютого, тероборона приступила до виконання своїх обов'язків, а саме до того, що почала знищувати ворога. І факти є звичайно. Ми маємо розуміти 300 або 400 людей Мелітопольської тероборони, яка була озброєна стрілецькою зброєю, вона не здатна протистояти тисячам одиниць російської важкої техніки в жодному випадку, але вона була готова. І ракетним і авіаційним ударом, яким піддалося місто вже в перші години повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, наскільки Мелітополь був проросійським на момент 24 лютого 2022 року, і що відбувалося ну от безпосередньо всередині міста, у ті перші години, ви контролювали ситуацію? Чи 200-300 тероборонівців це було єдина серцевина опору Мелітополя? Ні, я вважаю, що весь Мелітополь був єдиний 24 лютого, і 25-го, і 26. Не було жодного. Ну, дивіться, є факти. Давайте про факти говорити. Я перебував на території тимчасово окупованого міста два тижні, два тижні щодня. Трьох, чотирьох, тисячні мітинги проукраїнські є на центральній площі міста. Я це мало хто може усвідомити собі в голові. Прошу вибачення за таку може образливу? Ні, не вибачайтеся перед тими людьми, хочу... хто сприйме це як образу. Але я хочу, щоб собі уявили, місто повністю оточено росіянами. В місті стоять російські озброєні люди: танки, БТРи, Тигри і все інше. Якщо ми говоримо, що місто проросійське, то під час того, як фізично ворог контролює місто, то ми мали б побачити проросійські мітинги. Але за два тижні жодної людини з російським прапором не вийшло на вулиці нашого міста. А всі виходили з українськими прапорами. Я скажу більше, вже пройшло півтора роки. Окупації і жодного добровільного проросійського мітингу не було, тому. В жодному випадку Мелітополь не можна вважати проросійським містом, воно їм не було і не буде. Це українське місто, і наші мешканці чекають на визволення. Ви бачите, зараз я з вами розмовляю. А у мене вирина інформація у пабліках. Окупанти Мелітопольщини продовжують воювати проти мирного населення, розставляють ППО посеред житлових кварталів, будують дамби на річках, провокуючи підтоплення угідь, минують приватні поля і городи. Що відбувається зараз в окупованому місті? Куповане місце це сьогодні в'язниця, в'язниця, яку влаштував ворог, де наші мешканці живуть без жодних законів, без жодних прав і живуть як в полоні. Це є основні проблеми. Це викрадення людей, більш ніж тисяча мелітопольців викрадення. Це. Обмеження доступу до будь-яких сервісів та послуг наших мешканців, починаючи від медицини, закінчуючи соціальним захистом, це е, повністю обмеження в пересуванні наших людей, це як у в'язниці. Тож безправні люди. Навіть якщо ти хочеш у ворога отримати пенсію, тому що тебе нема за що жити, ти спочатку два місяці стоїш за талончиком, а потім ще два місяці чекаєш на свою чергу по талончику, тож. Це, це таке життя. Скажіть, будь ласка, а щось з ключових об'єктів, з ключових підприємств, компанти знищили, викрали, вивезли? На сьогодні ми знаємо, що величезна кількість критичної інфраструктури вони замінували, а ми розуміємо, на що вони її мінують. Це і тепломережі, це і електромережі, це і наше водне господарство. Ми чітко володіємо інформацією, що багато об'єктів критичної інфраструктури заміновано. Все інше сьогодні функціонуючи. Хотіла, все-таки я почала з вами про місто напередодні війни і буквально кілька питань ще хочу поставити. А в цілому, як себе представники місцевого самоврядування поводили? Ясно, що для нас зараз все зібралося в точку. Іван Федоров він рівно Мелітополь, але ж були інші представники місцевого самоврядування. Що вони робили в перервах між ударами, приходом окупантів остаточним? Вся наша команда була в зборі. Команда. Вся команда. О 5.30 ранку ми провели першу нараду на базі міськвіділу поліції для того, щоб зрозуміти, що відбувається у 7 ранку. Вже була нарада у виконкомі. всі були в зборі. А всі були збуті, всі були разом. Скільки... Часто звинувачують владу, що вона не змогла попередити населення, не змогла евакуювати. У вас були спроби налагодити евакуацію? І як нагадайте мені дату, коли окупанти закрили можливість виїжджати на вільну територію України в Мелітополі остаточно. Дата буде досить розпливчаста, тому що перш за все, відповідаючи на ваше питання, чи організовували ми евакуацію? Ні, не організовували. Це правда. Ми не організовували, тому що до 24 лютого ми не розуміли, що треба її організовувати. А 24 лютого масово мешканці, хто вважав за потрібне, почав виїжджати з міста. Але з іншого боку, наш масовий виїзд почався з дня, коли мене забрали в полон, тому що до того... У мешканців Мелітополя був представник влади, в якому вони бачили якусь стабільність і в нашій команді. А після цього вони зрозуміли, що це вже хаос, і тому почали виїжджати. Що стосується коли закрили виїзд, то тут не можна так сказати, тому що спочатку наші мешканці виїжджали з Мелітополя просто через Васильівку до Запоріжжя. Потім почали виїжджати з Мелітополя на такмак на Оріхів через Пологи до Запоріжжя. Потім почали з'являтися якісь блокпости на цих блокпостах. Хтось стояв, хтось за сигарети пропускав, хтось за водку пропускав. Потім е, почали якісь там бази даних в них з'являтися. Але фінішно це було грудень 22-го року, коли через Васильівку вже почали е, повністю не випускати та заблокували виїзд. Тож було декілька ітерацій фільтрацій, але е, остаточно виїзд закрився в грудні, і ще до грудня за декілька місяців почали отримувати перепустки на виїзд через лінію бойових дій. Тож всі ми пам'ятаємо ту страшну трагедію, яка відбулася на е, запорізькому Оріхівському шосе. Під час виїзду нашої колони, і це вже було зрозуміло, що от от це точно закінчиться. Ніхто не може дати безпекову гарантію. Я от якраз була в Запоріжжі в той момент, коли люди через Васильівку виїжджали з Мелітополя. Я бачила тих людей. Це, от якраз, як ви кажете, була перша хвиля, але я вже застала її кінець. Це було. Просто якісь моменти, які увідить, ви звичайно, в нашу історію як трагічні, але знову таки та сила духу людей, які виїхали, які просто хотіли ридати, що вони вирвалися? Яким важливо було бути тут в Україні? Скажіть, будь ласка, ви от коли усвідомили перші дні? Коли ви усвідомили, що окупація це надовго? Коли прийшло це розуміння до вашого полону чи потім? Ні, потім, точно потім, вибачте, додам спочатку про евакуацію, тому що ми організовували евакуацію в перші два тижні. Але після того, як я звільнився з полону, наша команда почала організовувати разом з обласною військовою адміністрацією евакуацію. І було декілька евакуаційних автобусів точніше. Конвоїв, якщо це правильно сказати, коли ми відправляли автобуси з гуманітарною допомогою і повертали їх з людьми, і ви абсолютно точно правильно кажете, коли говорите про емоції людей, тому що а, в нас був випадок, коли а, кількість бажаючих евакуюватись була настільки більша ніж можливість надати автобуси, коли просто в вантажівку п'яти тонн в кузов мешканці наші сідали, одягали підгузки. Вибачте. І їхали 10 годин до Запоріжжя, але ці сльози радощі, коли ми їх зустрічали на епіцентрі в Запоріжжі, на фільтраційному пункті, то вони відчували подих свободи, і на жаль, ми лише три рейси змогли організувати. І ворог це заборонив, тому що для ворог ворог живе картинками, і картинка, коли евакуаційні... Конвої виїжджають, то для них це проблема? А що стосується, коли я зрозумів це надовго чи ні? То це однозначно. Після полону, коли я жив в Мелітополі, я кожного дня благав Бога і сподівався, що це сьогодні закінчиться. Сьогодні пройдуть перемовини, Сьогодні ворог відступить, сьогодні все закінчиться. Тепер питання до вашого полону. Останнє як ви отримували чи отримували ви їх якісь накази настанови з Києва? Як себе поводити, чи ви. Поводилися автономно виходячи з ситуації. Був якийсь зв'язок з 24-го до вашого полону. Зв'язок був звичайно. Звичайно, була координація із представниками офісу президента із обласною військовою адміністрацією. А як поводитись по закону? Ми мали жити по закону, і по закону, та в інтересах громадян. Перш за все, ми не мали права порушити закон. З іншого боку, ми мали забезпечити життєдіяльність наших мешканців і грань вкрай тонка, грань вкрай тонка, і не було чіткої розуміння, що треба виїжджати чи залишатись в місті. тоді не зро... не було чіткої відповіді, але тут вже грань була моральна. Ми не могли покинути наших мешканців, як так, але ж мер Маріуполя Бойченко покинув зараз. Не для оціночних суджень, просто ремарка, а Колихаєв? Виходив в ефір національного марафону і сказав, що з ним немає зв'язку жодного. Йому не кажуть, що робити. Тому він замітав вулиці, вмикав фонтани, навіть коли вже там була Єдина Росія в центрі в офісі. Як так могло бути? Чому? Е, коли хай говорив про те, що йому нічого не говорили, а у вас був зв'язок? Це ваша була особиста ініціатива? Ну тому що я шукав цей зв'язок. Перш за все і ну давайте, давайте дивитись правді в очі. Ми розуміємо, яка кількість задач сипеться на вище політичне керівництво 24-25 лютого. І хто такий мер Мелітополя, Маріуполя чи Херсона для них? Ну це точно є не пріоритетна задача заспокоїти та поговорити. Ну об'єктивно, і то, тому ми маємо приймати рішення, нести відповідальність за це рішення. І за можливості підвіряти ці рішення, але якщо питання чи була в нас методичка, як ми маємо себе вести, ні, методички не було. І кожен вів себе в інтересах держави як краще для нашої держави? Все так, да, це єдине правило, яким треба було керуватися. Іване, поясніть, будь ласка, щодо вашого полону. Е, ну по-перше, чи розуміли ви такі прості питання? Чи розуміли вас, е, куди вас везуть, де тримають? І от незрозумілий мені момент, чому росіяни вони на вас тисли? Але вирішили все одно домовлятися, а не просто призначили свою людину. Чому стосовно вас це відбулося? Тому що вони розуміли, що їх люди в Мелітополі це Бальський і Ко, це ідіоти, а, на яких, а, які жодного дня не керували містом. Керувати містом це не ну не проста справа, Ну, об'єктивно. Ми ж маємо розуміти, як працюють ці органи. Тут Все зрозуміло, Бальський жодного дня не керував нічим. Його Данільченка не керувала нічим. Є ж приклад в доказ моїх слів на наступний день після того, як мене забрали в полон. Вони намагалися схопити мого першого заступника пані Ірину і сказати їй: Окей, Івана немає, але з ним все в порядку. Будь ласка, керуй далі місто. І звичайно, я вдячний членам нашої команди, що всі сказали ні. І це наша чітка позиція. Але ж чому вони все ж таки намагалися домовитись, тому що для них це було б ну перш за все, їм потрібна була картинка, що хтось з місцевих на їх боці, це ж звичайно, що вони в своїй пропаганді розказували: що прийдемо на південь України, всі нас чекають. А тут прийшли на південь України, нас ніхто не чекає. Ви сказали зараз. Я вже розумію, що робив би інакше. Вони не очікували опору в Мелітополі. Якби зараз, якщо б можна було повернутися в ті часи, оцю дезінформацію і дезорієнтацію ворога, який думав, що тут буде все гаразд, ви б могли ще потужніше використати. Могло б бути якось інакше. Ні, ні. Якщо б сьогодні повернутись до 20 лютого, Мелітополь точно ну, я думаю, що Мелітополь не був би окупований. А навіть mm. так глобально ого в одному з інтерв'ю ви сказали, що було дві спроби обміну, і одна спроба обміну вона зірвалася. Ну тобто, я кажу про вас. А що відбулося? Чому обмін вас не відбувся з першого разу? Знаєте mm. причини? Це, мабуть, найжахливіший день мого життя, тому що коли тебе вранці садять в автівку і кажуть, що вечором обміняють, а вечором кажуть, що твоя держава тебе не хоче приймати і везуть в зворотному напрямку у в'язницю, то це. Ну, життя, ж, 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 життя перестає бути чимось тим, чого, чого ти хочеш. Вибачте, за таку сумбу. Що відбулося? Мені складно сказати, що відбулося, відкручуючи зараз і володіючи тією інформацією, якою я наразі володію. То тоді мене відвезли під Маріуполь. Тоді вони намагалися, тоді були дискусії торги відносно евакуаційної колони з Маріуполя. І е, це ж був перший обмін е, після вторгнення. Е, обидві сторони зовсім не довіряють одна одній, і вони намагалися задля безпеки одної чи іншої сторони вставити мене в евакуаційну колону з маріупольцями і таким чином, прикриваючись цивільними людьми, зробити цей обмін, що не вийшло. Я не розумію скоріш за все, росіяни як завжди передьорнули щось і змінили правила, Як вони це роблять, і досі на увазі? Як ви підтримували в собі цей дух, знаходячись в полоні? Плюс через цю ситуацію, коли вам просто кажуть, ти державі не потрібен? Вони часто це використовують. Як ви тримали свою цільність всередині? А й ви від мене нічого не залежить. Все. ти, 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 ти спрож ти, ти порожній. Все, ти можеш. Що ти можеш робити? Можеш зробити дві оцінки. Перше, якщо ти до полону зробив більше кращого, ніж поганого, то в цілому вселене буде за тебе боротись. По-друге, якщо ти своїм друзям, рідним близьким зробив більше доброго, ніж поганого, твої рідні близькі та друзі будуть за тебе боротись, і я за цим вдячний. Це їх заслуга. І... По третє, звичайно, молитись. Тобто в мене була біблія, я її читав. Вас не питати ще, що відбувалося там у них в СІЗО? Вибачте, не почав вас скажу питати чи не питати, що там відбувалося цілими днями, коли ви були в полоні? Дивіться, тут не маєш секрети, що відбувалося. В СІЗО, коли я був поруч в камерах, були питки, були багаточасові мене допити. Чітко я розумів, що можуть в будь-яку секунду зайти до мене. А, чи е, і збивали мене? Ні. Ви їм були потрібні. Скажіть, будь ласка, після того, як вас звільнили, з'явилося відео, що ви розмовляєте з президентом, ви назвали окупантів під і попросили один-два дні. Один-два дні, я коли дивилася, Федоров просить на відновлення. Я думаю, він що божевільний? Він божевільний. Він каже, один-два дні і далі я буду працювати на наближення перемоги. Я думаю, напевно, щось так. там він схибився розумом, що він говорить такі важливі слова, але один-два дні. Але питання не про те, як ви такий прекрасний. А як цей дзвінок організували? Ну, перш за все, мій обмін це лідерська позиція президента і це його рішення. Я за це вдячний. Перш за все. А по-друге, як організували в автівці яку? В яку мене пересадили після обміну через декілька кілометрів, був один представників силових структур, е який був на зв'язку з представником куратором з офісу президента, одним з заступників голови офісу президента, це два таким чином. Ми організували цей дзвінок. А що стосується кількості днів, насправді їх було менше, тому що вже через декілька годин я зрозумів, що треба щось робити, і немає днів. Буквально декілька годин я провів з сім'єю з моїми батьками, які чекали мене в Запоріжжі, і все. І на ранок я вже поїхав до Києва. і Я вже почав розуміти, що що, що, що я мушу щось зробити. А ви, от тоді той момент, коли ви уявляли ваше місце в цій боротьбі за нашу перемогу і за Україну, і те, що ви робите зараз, це бачу уявлення спіпали з цим, з цим, що ви робите зараз на своєму місці. Чи тоді після погону ні, думки були інші? Ні, звичайно, ні. Ми маємо розуміти, ми зараз будуємо нову практику. Ну ми ж зараз будуємо те, чого раніше не було. Ну немає, ми немає підручника, що треба робити. Владимир, як ви кажете, так ну немає. Тому ми сьогодні будуємо. Ми сьогодні намагаємося, ми сьогодні шукаємо. Тому ні, я не розумів. І я ще три місяці назад не розумів, що ми будемо думати про майбутнє мого міста. Я не розумів цього, але сьогодні маємо думати. Тому ні, я не розумію. Якщо вам подобається наш канал і те, що робить наша команда, у мене для вас кілька пропозицій. Ну, по-перше, ви можете підтримувати український контент YouTube вподобайками, сердечками, коментарями. Хтось навіть каже, що краще щоб було більше ніж сім символів в коментарях. Можете безпосередньо це враховувати, а можете стати постійним спонсором каналу. Це коштує недорого. Всі умови в описі до цього відео і до кожного, яке з'являється на цьому каналі, а також ви можете донатити на картку, реквізити якої є теж в описі до цього відео. Дякуємо вам за те, що ви не просто говорите Я вас підтримую, а конвертуєте це в конкретні кроки. Цікавий кадр Іван Федоров. Чиновник, ви реально кажу нової формації, але для себе хочу зрозуміти. Не знаю наскільки щиро ви зараз відповісте, Ну як це коли вам було 22 роки? Ви маєте власний бізнес, і плюс ви стаєте депутатом міської ради, завдяки чому це відбулося? Зараз от трохи про вашу політичну ці рухи запитаю. Ні, ну я ж не так просто став депутатом міської ради. Я до цього був помічником міської ради. Для мене прикладом був мій батько, який чотири СОЗови був депутатом міської ради, який відомий лікар в місті Мелітополі, моя мама лікар в Мелітополі. Тому для мене мої батьки мій приклад, і, і я розумів, що е, ти не можеш влаштувати добре своє життя в поганому місці. Тобто, ти не можеш бути їздити на Мерседесі без доріг. Ти не можеш е жити в гарній квартирі а, без лікарні. Е ти не можеш е жити в місті Мелітополі з дітьми, які ходять в дитячий садок, де немає унитазів. Неможливо, тому якщо ти хочеш, ти маєш вкладатись. Але ж приводом для заходу нашої команди, тоді мене в ролі заступника міського голови стало те, що 2013-2012 рік це був безпреділ Януковича і Анісімова в Запорізькій області, коли відбирали бізнес, в тому числі мій наш сімейний бізнес намагалися відібрати, і ми зрозуміли, що треба міняти і. Але Тоб... все одно цікаво, це... тобто, ви ж з такої, я так розумію, небідної родини, по суті, ви могли б займатися тільки бізнесом, але ви зрозуміли, що треба боротися за це, і треба перебудовувати країну вже на рівні стаючи самому чиновником. Правильно розумію, ви правильно говорите. Я ніколи не був бідним. і Мені батьки все дали, освіту дали. Я за це вдячний, і точно я міг займатися лише бізнесом. Але якщо ми подивимось на європейські держави. Сьогодні це гарний приклад. То там цінність суспільства, цінність людей значно більша, ніж цінність індивідума, це, це, це правда. І який в мене був, ну, що ми отримали сьогодні в державі? Державу розворували за багато років, є індивідуми, в яких все добре, і є суспільство, в якого трагедія. Ну, це ж сьогодні наші реалії. прірва, так, так. пірва. А я цього ну, не я, я ж не один, У нас величезна команда однодумці в Мелітополі. Дайте ще я трошки б... про ваші політичні рухи запитаю. Команда зрозуміла. Це, до речі, надзвичайно важливий момент. Роки в місцевому самоврядуванні ви були, і я вам можу згадати партія регіонів БПП, регіональна партія Сергія Манька. З чим оця гнучкість пов'язана? Ваша я зараз не провокую вас на конкретні відповіді. Я хочу конкретно фактаж. І Більше дізнатися про Івана Федорова У 2010 році, для того щоб потрапити в Мелітопольську міську раду і щось робити там добре, не було шансу, крім як від партії регіонів потрапити взагалі у владу. Ми ж розуміємо, що в Запорізькій області, а в Мелітополі особисто особливо кількість голосів, яка віддавалася за партію регіонів, була більша, ніж в Донецьку. Це перше друге блок Петра Порошенка. Я тоді обирався в обласну раду. А, і наша мета була вона одна. Ми мали. Робити все можливе для того, щоб додатковий ресурс заходив на розвиток нашої території, нашого міста, і звичайно, тоді блок Петра Порошенка декларував і ми націлені були на зміни на нашій в нашому місті, в нашому регіоні, і в нашому місті ми їх робили. І місто Мелітополь це один з найкращих прикладів децентралізації. Чому команда Сергія Мінко тут все достатньо просто це наша команда, з якою ми були з 2014 року, і ми зрозуміли, що ми маємо відв'яза. Від всіх політичних лозунгів, від всієї якоїсь надстройки mm -hmm. і будувати е, свій е, будувати свій кращий приклад на території нашого міста, і ми можемо побачити, що мешканці нас підтримали, можемо побачити результати. Тож це, команда Сергія Мінько – це не політичний проект, це не політичний проєкт е, навіть регіонального рівня, це е, про те, які зміни ми хотіли внести в нашому місті, і ми це зробили. А от дивіться, це такий зворотній бік е, виходить демократії. Тобто, постійна міграція представників місцевого самоврядування спостерігається, і це якраз перелік іменних партій невеличких, це от якраз мало місце на попередніх місцевих виборах. Я не знаю, як це оцінити, Плюс чи мінус, тому що хтось скаже, ми їх не знаємо. Ви, до речі, від однієї балотувалися і в мери від такої партії. Тобто, наскільки великий взагалі політичний вплив мали мери. Напередодні війни будемо говорити так ну перш за все що стосується, на жаль, в нас в цілому політичні партії, політичні еліти в державі це величезна проблема, тому що є проекти, а політичних партій немає. Саме так і це факт, і це, це факт. факт. Ми можемо довго дискутувати на цю тему, але це всього на всього факт. І в нас є продаж франшиз політичних проєктів на території, але політичних партій так і не з'являється. Здебільшого, я не говорю про всіх, здебільшого. Хай вибачить мене багато хто. Але роль е мерів вона стала надвелика на початку 24 лютого. І всі проявились: хто з людьми, а хто від людей, хто готов сражатися, а хто готов за 300 кілометрів від фронту розповідати, як чітко він бореться з наступом. Е Ворога, але ми на бачили... тлі українського прапору. Іване не знаю про одну людину. Ми говоримо, але вже так кілька разів є на своїх ефірах. її за знаєте, ви знаєте, я бачив. Ми ж в Запоріжжі це чітко бачили. Запоріжжя дійсно була надскладна ситуація. Надскладна. тому що воно було на межі, що наступ міг бути в будь-яку секунду. Будь-яку секунду. І коли Запоріжжя була потрібна допомога, зовсім небагато колег з інших міст допомогли. Зато багато хто. Говорив про те, як треба чинити опір за 300 кілометрів від лінії фронту. Це про дискусії, і хто як проявився? Я маю вас відпускати, я пообіцяла. Але якщо дасте мені ще кілька хвилин, я, хоча б частину питання озвучу, маєте хоча б три хвилини, як нам самоврядування зробити дійсно само, щоб депутати різних рівнів не шукали в черговій партії влади собі місце для виборчої компанії. Це, це, це надто обширне питання в моєму розумінні. Сьогодні є величезна прогалина в державній службі та в місцевому самоврядуванні. Якщо ми подивимося десятки років тому, державна служба це престиж. Якщо ми подивимося сьогодні, державний службовець це біч, і сьогодні, на жаль, наше суспільство так так ми так зробили всі разом, що наше суспільство ненавидить державних службовців, ті, які працюють, тобто ми хочемо людині платити 20 тисяч гривень. Але щоб вона видавала результат на 20 тисяч доларів, так неможливо. І ми маємо змінити цей підход. І це не можна відірвати місцеве самоврядування від державної служби. Це єдиний орган державної влади, де є державна служба, місцеве самоврядування, і ми маємо налагодити ці процеси. Це є вкрай важливо. Але ж спочатку ми маємо змінити думку суспільства, що на державч. Хто вирішив, що в бізнесі мають працювати найкращий інтелект? Я вважаю, що в державному бізнесі мають працювати найкращий інтелект, але ми маємо платити відповідню достойну заробітну плату і питати. Тому що, якщо ми подивимося об'єктивно, сьогодні відповідальність на державній службі вища, ніж в бізнесі. Відповідальність, а прийняття рішень в бізнесі Відповідальність за прийняття рішень також своєобразна. тож це дискусійне питання. Ми не можемо відривати місцевого самоврядування? Ви абсолютно праві. Скажіть, будь ласка, до повномасштабного вторгнення були прогнозування в пресі, що Федоров піде працювати безпосередньо на роботу в Київ. У вас такі плани зараз є, і тоді вони помилялися півтора роки тому. Шлося до того чи ні? Успішний керівник Мелітополя прогнозували вам гарну політичну кар'єру? Для мене є пріоритети в житті. Мій пріоритет в житті я сьогодні міський голова Мелітополя. Я не можу піти на будь-яку іншу роботу, не склавши мандат міського голови. Я не складу мандат міського голови, я хочу повернутися додому зі своїми мешканцями. Це, це правда. Що стосується роботи в Києві, я працюю також в Києві. І сьогодні моя робота в Києві це коаліція однодумців. Навколо деокупації наших територій. І це також робота. І це донесення думки того, що відбувається з мешканцями тимчасово окупованих територій, до наших вищих ешелонів влади це також робота. Ми в постійній дискусії з офісом президента, з міністерством, для того, щоб зробити краще для наших мешканців. Чи це не робота? Це робота. Це потужна робота, Іване. Два питання пов'язані. Чи не зарано ми почали говорити про відновлення на всіх рівнях, і можливо, ви вже бачите, яким буде новий Мелітополь? Тому що ми зараз говоримо про те, що не обов'язково то деякі міста і відбудовувати, і не будуть вони точно такими, як вони були до повномасштабного вторгнення. І як людям, які знаходяться ваші люди півтора роки в окупації, не втрачати там надію і оптимізм і не піддаватися тим, як вам сказали, ти державі не потрібен. Чи не зарано? Ні, не зарано. Я вважаю, що нам ще готуватися, готуватись. Ключовим питанням є наступне. Є приклад: коли бомбили Лондон, архітектори Лондона розробляли архітектурний план нового Лондона під час Другої світової війни. Це факт історичний. Тому сьогодні давайте собі з іншого боку зайдемо: наші героїчні воїни. Ціною свого життя, де окупували місто Мелітополь. Приїжджає Іван Федоров і каже: О, а тепер ми подумаємо, що будемо тут робити. Ну це ж безглуздя. Іван Федоров має приїхати з усією командою і сказати: дякуємо вам, військові. Поки ви воювали, ми готувались, і в нас є короткий проміжок часу зробити краще, яким я бачу місто в майбутньому кращим. І точно ми це зробимо. В нас е ми маємо при. Останні 8 років ми показували на Мельтополі приклад. А тепер маємо зробити X5 або X10 Цей приклад, і саме для цього ця підготовка робиться. А що робити мешканцям, щоб не втрачати віру, то аналізувати, отримувати об'єктивну інформацію, не вестись лише на пропаганду, а аналізувати. Інформації достатньо і е, так психологія влаштована, що мешканці краще повірять в те, що легше знайти, ніж будуть знаходити щось більше. Але аналізувати це робота робота для всіх нас, нас доносити їх брати, але вірити не буде так: Росія не переможе, Росія не затримається в Мелітополі, і після деокупації все стане на свої місця. І на жаль, робота по примиренню людей це надскладна робота, яку ми будемо проводити. І ні в якому разі ми не маємо звинувачити тих, хто не зрадив. Але ми точно зобов'язані покарати тих, хто зрадив, і тут немає сірого. На жаль, те, що ми отримали в 22-му році, це те, що Балицький консерва міг собі е транслювати російські лозунги, і йому за це нічого. Тому ми маємо це покарати. Спровокували мене на останнє питання. Як. Е Мають каратися, як би ви карали колаборантів, якщо б була ваша воля швидкість прийняття законів і рішень по закону. я би їх. Uh, ну, дивіться, ви ж задаючи мені розстрілювати не хочете? Все деякі uh, задив... кажуть, можливо, б когось парочку треба розстріляти, щоб не повадно. було. Даєте мені провокаційне питання? Uh, розумієте, що в мене ж особлива думка до колаборантів? Uh, ми маємо поступати по закону. Ми цивілізована держава розстрілювати не треба. Уявіть собі, яке гарне буде кіно, коли ми будемо з вами приходити до судової зали, де будуть осуджувати Балицького, і ми будемо всі за цим спостерігати. Це ж також добре. Ви дощі пропонуєте. Я зрозуміла. Іван Федоров, Ми закінчили розмову нашу. Я вам дуже дякую за неї, Іване. Тому що ми сьогодні комусь відповіли на ті питання, на які не відповідали ви, і дякую вам за вашу роботу і що вийшли на зв'язок.